Церемонія нагородження переможців 29-го фестивалю «Січеславна» відбулася 29 березня. Відкривали її яскраво і помпезно. Цілком під стать статусу премії. Вона одна з найстаріших і найбільш престижних у Придніпров'ї. Гости вітали співами вокальних гуртів, танцювальними номерами і дивували акробатичними трюками еквілібристів. Власне, суттєвих відмінностей у форматі в порівнянні з минулорічними конкурсами не було. Змінюються лише вистави-номінанти. Їх цього разу 19. Я за те, щоб глядач ходив і шукав в театрах то, що йому подобається. Тому що, розумієте, вистава для дітей – це одна річ, вистава для дорослих – це інша. Комусь подобається балет, комусь подобається драма. Тому кожен глядач должен прийти і побачити те, що йому до вподоби. Тоді він отримає задоволення і ради цього існує театр. У цьогорічному конкурсі взяли участь 15 театрів, трохи менше, ніж зазвичай. Через пандемію ковіду деякі вистави давали в запису, але це не завадило журі оцінити їх. Очолювала критиків пані Майя Гарбузюк. Каже, із колегами спільну мову знайшли швидко, жодних конфліктів. А самі обговорення вистав із режисерами та акторами – окремий вид насолоди. І подібна практика внутрішнього спілкування властива виключно Січеславні. Колективи працюють всі на своїх сценах вдома, вони нікуди не з'їжджаються. Це ми до них приїжджаємо в гості. І тому це прекрасна нагода побачити театр в його ж рідному середовищі, з одного боку. А з іншого, це дуже складна робота, тому що після кожної вистави, через 5 хвилин, поки розгримовуються і відпочивають трішки актори, відбувається обговорення і аналіз, професійний аналіз того, що ми побачили. Експерти спиралися на кілька критеріїв, у першу чергу мистецьких – завершеність вистави, її цілісність та актуальність. Театр має звертатися до головних суспільних проблем і говорити про них із глядачем, але водночас його творчість має відповідати сучасним театральним трендам – українським і світовим. І обов'язково вистава має бути естетичною. Я би сказала в цілому, що головний тренд театру сьогодні – це забезпечувати його базові функції, а саме соціально, коли глядач може прийти в зал і жити кілька годин тут і зараз, забувши про якісь тривоги, в яких ми постійно сьогодні живемо. Здебільшого всі театри змогли показати свою необхідність глядачеві, та переможними виявилися найбільш естетично багаті твори. Важливо не лише про що, а й як говорить театр, кажуть критики. Прикладом такої збалансованої роботи і водночас переможцем в номінації «Краща вистава для дітей» став спектакль «Віслючок, який мріяв стати зіркою». В основі вистави – біблійний сюжет. Вона про необхідність робити добро в світі. Власне, головний герой п'єси «Віслючок» жертвує собою заради порятунку Діви Марії з новонародженим Ісусом. Виставу поставили актори Дніпровського міського театру «Ляльок». Наблюдаю за репетиционным процессом, каждый раз, как репетируют наши актеры, я каждый раз поражаюсь, как они вкладывают душу в каждое действие. Я считаю, они действительно заслуживают этой награды, потому что колоссальный труд вкладывается в каждую роль. Они проживают эту жизнь каждый раз на сцене. Кращою виставою для дорослих журі визначило пластичну драму «Пейзаж» Криворізького театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Ця історія про воїна, який має пройти крізь спогади все своє життя. Лише так він зможе повернутися з війни додому. Журі, коли робить обговорення, взагалі непонятно, чим закінчиться це все. Але ми готувалися, ми йшли до цього. Спасибо моєму колективу, моїм батькам, які мене підтримували, тому що ми цю роботу робили разом. Спасибо зрителю, який в столь складне час приходить і підтримує театр. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.